ЦВК зареєструвала Романа Насірова кандидатом у президенти України. Він став вже 12-м зареєстрованим претендентом на посаду глави держави. Документи до Центрвиборчкому подав також лідер радикальної партії Олег Ляшко. Його кандидатуру перед цим на з'їзді підтримали однопартійці. І сьогодні ж партія «Слуга народу» висунула шоумена Володимира Зеленського своїм кандидатом у президенти.